Його адреса – вулиця Зачиняєва, 115. Тепер автомобілістам цієї ОТГ не обов'язково їхати до обласного центру, аби оформити чи переоформити документи на власний транспортний засіб. Водночас цей офіс обслуговуватиме клієнтів з будь-яких інших територій, якщо вони звернуться саме сюди. За місяць центр може обслужити понад 1000 осіб. Тут облаштований пандус для людей з інвалідністю, є дитяча кімната та куточок з книжками. Гроші, сплачені за послуги, наповнюватимуть бюджет Широківської об'єднаної територіальної громади. Чим цей центр, скажімо так, незвичний? Тому що він знаходиться на території невеликого міста або якогось районного центру, або безпосередньо на території громади. Поблизу тут немає ні одного сервісного центру, який мог би надати весь перелік якісних послуг, які необхідні громадянам. Як ви бачите, він побудований в форматі прозорого офісу та готовий надавати щодня більше 50 послуг громадянам. Так, знала, що тут відкрився центр і приїхала на відкриття. Два роки сплили, і я отримала повторно свої права. Дуже гарні, ввічливі тут працівники. Мені сподобалося обслуговування в цьому центрі. Дуже швидко зробили все необхідне. Я чекала лише хвилин 30. Так як сервісний центр розташований на території громади, окрім зручностей, які отримують наші мешканці, плата за послуги буде надходити до бюджету Широківської громади. Звичайно, вона буде розподілена також на підвищення якості надання послуг. Ми будемо розширювати круг послуг, які ми надаємо. Ми теж працюємо і у нас буде також подія відкриття офісу, також прозорого офісу, центр надання адмінпослуг. Мешканці зможуть отримати весь пакет послуг при одному візиті.